glass half full, at least it's the front of two-piece that I'm tripping in. And I'm already acting like a dick, know what I mean? Oh, darling. Broke bitch, high heel, 6-inch in the back of the nightclub, sipping champagne. Що буде, якщо об'єднати Дивергента, Голодні ігри і Гаррі Поттера? Вийде ось це. Безсила. Зробила мене безсилою. Розбила мені серце, знищила моє життя і ввела мене в депресію. Я не люблю словбьорни. Тому що я звикла читати книжки, де їбуться на другому абзаці. Але мені попалось відео з цитаткою. You should see the damage I did to your pretty face. Oh, darling. As long as you still think I'm pretty, I don't give a damn what I look like. І в той же день купила цю книжку. Що мені хочеться сказати про цю книжку? Як вона мені відчулася? Тепер коротко про сюжет. Декілька десятиліть тому їх світ, який описується в книжці, королівство Ілія, напала на це королівство чума. І вона вбила багатьох людей. Але ті люди, які вижили, отримали суперсили. І вони були елітними. Але так само залишилися люди, які не отримали суперсили. І вони залишилися звичайними. Їх було не так багато, як елітних, але теж знатна кількість. Але король Ілії вважає, що щоб мати дуже сильну націю елітних, треба знищувати звичайних. І хворіють на такі хвороби. Він розповсюдив чутку, що звичайні хворіють на таку хворобу, яка позбавляє елітних сил. І якщо всі елітні хочуть вижити і мати свої сили стабільно, нам треба вбивати звичайних. У короля є нащадок, старший син, і є молодший син, який виконує роль виконавця, тобто вбиває звичайних. Вони їх вираховують, він їх вбиває. А елітних, які їх переховували, він виганяє з королівства. Головна героїня цієї книжки – це Пейден Грей. Вона звичайна, але вона це приховує під виглядом сили провидиці, якої її навчив батько. Сила провидиці в випадку Пейден заключається в тому, що вона буквально як Шерлок Холмс помічає дуже багато дрібних деталей у людей. То якась складочка, то якийсь слід, п'ятнишка, і через це вона знає якийсь цікавий факт про цю людину, яку ніхто би не повинен був би знати. І таким чином вона доказує, що вона провидиця. Але вона цим не заробляє на життя, а вона так собі просто його рятує. Заробляє вона на життя тим, що краде гроші, виживає просто живучи на спитнику з подругою. І ось один раз вона вирішила пограбувати гарного чоловіка, у якого на боці штанів висів гарний товстий мішочок зі срібними монетами. У неї була дуже перевірена схема, що вона випадково врізається і грає себе дуже слабку, вибачається і паралельно пиздить гроші. Вона спиздила половину грошей цього чувака і пішла собі далі. Але так стається, що через деякий час вона бачить цього хлопця знову на вулиці, на якого нападають якісь невідомі. І потім в процесі цієї бійки вона стає зрозуміло, що один із нападників пригнічувач, тобто людина з суперсилою, яка може пригнічувати інші суперсили, які теж вигнані
з королівства. І вона чомусь вирішує його врятувати. Вона через те, що звичайно пригнічуватися не надіє, вона його відпіздила і врятувала цього гарного молодика, який опиняється молодшим принцем короля і паралельно виконавцем. Тобто той, хто вбиває таких, як вона. Народ, який спостерігав за бійкою, був в величезному захваті. І тому на щорічні ігри очищення, де можна виграти якісь гроші, слави та таке інше, вони вирішили запропонувати Пейден Грей, яка була дуже в цьому рада. Що я хочу сказати про цю книжку? По-перше, я ненавиджу словбьор. Її плюсом є те, що були дуже приємні моментики. У мене тут найбільша кількість закладок, ніж була до того, які рятують їх недорозвиток любовної лінії. За що ще можна зняти бали і сказати, що вона мені не подобається? Це те, що книжка закінчується йобаним кліфхенгером, а продовження цієї книжки в жовтні. Але, по-перше, так, кліфхенгер. Будь ласка, робіть тригер-ворнінг для таких читачів, що ця книжка закінчується кліфхенгером. Будьте уважні. Це важливо для мого ментального здоров'я. Але ця книжка знищила мене депресивно так, що я поки її не хочу читати продовження, тому що мені треба поплакати і подепресувати. Запитаєте, чому? Там ніхто, ні, я не можу сказати, що там ніхто не помер. Але із тих людей, які мені були важливі, там ніхто не помер. Але я читала заради двох головних героїв і це йобаний словбьорн. Я очікувала, що я прочитаю всі 500 сторінок і хоча б на 499-й, на 450-й, неважливо, на передостанньому реченні, будь-де, вони нормально хоча б засосуться. Чи отримала цього? Ні. Але треба зачитати як плюси, так і мінуси цієї всієї історії. Я виділю декілька цитаток, позитивні, і ті, за які я хотіла цю книжку в'їбати в стіл. Здається, я таки трохи зіпсував твоє миле личко, хоч як не старався цього не робити. Та то пусте, задихається вона сміхом. Ти бачив, що з твоїм гарним личком зробила я. Ох, Люба, поки ти вважаєш моє обличчя гарним, мені начхати, як воно насправді виглядає. А ще я відчуваю, що маю тобі подякувати. Якби ти мене не врятував, я б сьогодні померла. Я рятуватиму твоє життя знову і знову, марно сподіваючись, що ти дозволиш мені залишитися в ньому. І таких моментів дохуя. Лише на таких моментах трималася моя менталочка і якась надія, яку потім цю надію як масло намазала на ніж і стромила мені в серце, але це не важливо. Я розумію словбьорн. Добре. Побудова їх концепції стосунків мене повністю влаштовує за рахунок стьобу, іронії, оцих милих моментів. Але я розраховувала, що хоч десь і якось щось та буде. А знаєте, що я отримала натомість? Я це відділила окремими закладками. Щоб знати, коли я хотіла в'їбати цю книжку об стінку. Одного дня, кажу я натомість, я переможу тебе у війні на пальцях по-чесному, і тоді тобі вже не буде весело. Мене веселить не перемога, тихо сміється він, а ти, Люба. Після ще однієї миті, що тривала, здається, так довго, я вислизаю з його обіймів та повільно сідаю. Стало холодніше, і без тепла тіла Кая, яке так довго мене зігрівало в тонкій сукні, я одразу починаю мерзнути. Кай також сідає поруч та накидає мені на плечі свій сюртюк.
Ти маєш рацію. Цей сюртюк занадто колючий, аби його носив принц. Тому, додає він, усміхаючись, я дозволяю тобі носити його замість мене. Все. Вони розійшлися. Будь ласка, тихо каже Пейден. За цю ніч ніхто не повинен переживати весь жах власних думок наодинці. Жахіття можуть бути найгіршими ворогами. Я знаю, як це. А тоді вона бере мою руку, вкладає в неї черевик і виходить із кімнати. Я більше не витримую. Я більше не можу не піддаватися його спокусі. І раптом виявляється, що я не можу знайти ні причини опиратися цьому, ні причини не подолати цю відстань між нами. Я хочу. Його губи торкаються моїх. Ледь-ледь. Це тільки шепіт поцілунку, тільки обіцянка пристрасті. Та все ж я уся тану від цього контакту. Його долоні беруть моє обличчя, великий палець поглажує мою вилицю, а потім... Нічого, він відхиляється! Моя прекрасна Пей, що ж ти зі мною зробила? Бурмочу я, тручись носом об її ніс. То ось воно як по-справжньому відчувати. Ближче. Повітря між нами аж іскрить. Розряди струму пронизують моє тіло. Ближче. Наші губи торкаються. Ваша високосте! І таких моментів достатньо. Тепер підсумок. Мінус за кліфхенгер. Мінус за нервотрепку моєї нервової системи. І мінус за те, що я не отримала те, що хотіла навіть на полшишечки, а отримала нож в спину. Але історія дійсно цікава. Сам сюжет мені в якийсь момент здався передбачуваним, але я ніхіра не вгадала. Ну так що він не передбачуваний настільки. Тому по сюжету тут 7-8, десь так. Любовна лінія себе врятувала і одночасно закопала тим, що розбила мені серце. Тому що, вибачте, мабуть, я все ж таки люблю страждати. Тому теж приблизно на 7-8. Тому загальна оцінка цієї книжки 7-8. Мені треба відходити, почитати якусь оргію, дарк-роман, будь-що, де єбля почнеться одразу, щоб я просто забула про цей кошмар. Чи буду я рекомендувати? Якщо людина не любить страждати, а вона мені не подобається людина, я їй це пораджу. Якщо я люблю людину, і вона любить страждати, я теж їй пораджу. Якщо людину я люблю, а вона не любить страждати, я подумаю. Але я 100% буду чекати переклад наступних 3 частин, щоб ще раз пару разів себе штрикнути у серце.